студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Сенат США представив компромісний законопроєкт щодо охорони кордону, допомоги Україні та Ізраїлю на 118,28 мільярда доларів. При цьому варто нагадати, що напередодні за повідомленнями ЗМІ спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що Палата представників голосуватиме свій законопроєкт про прискорення виділення Ізраїлю 17,6 мільярдів доларів безпекової допомоги без жодних інших умов, включно із допомогою Україні. Що означає ця ситуація, яка склалася в Конгресі Сполучених Штатів Америки, говоримо сьогодні. І я радо вітаю гостя нашої студії. З нами Михайло Шабанов, політолог. Пане Михайле, вітаю вас. Дякую, що ви в нашій студії. Вітаю. Давайте поетапно розбиратися в тій ситуації, про яку я вже трішки розповіла. Перш за все, щодо документу, який запропонував Сенат, що він говорить, про що там пишеться? Передусім, це пакетна допомога з озвученою відповідно цифрою 118 мільярдів доларів, яка передбачає різну функційність, тобто виділення коштів в тому числі Україні, виокремлення коштів і ресурсів для подолання міграційної кризи. Ну і, власне, війна, яку веде наразі Ізраїль проти терористів, ось Хамас також передбачається відповідно допомога цій країні. Слід відзначити, що ми дійсно стикаємось з елементом внутрішньополітичної боротьби перед президентськими виборами. І дві палати американського парламенту, по суті, де у різному ступені представлені, скажімо так, демократи і республіканці, вони також намагаються просувати власні, скажімо так, проекти чи більш широко наративи щодо, перш за все, найактуальніших проблем. Наразі для Сполучених Штатів міграційна, наприклад, криза, ось події в Техасі, вони є більш, скажімо так, актуальними. Тому що це все ж таки внутрішня справа держави на сьогоднішній день. І є також протиріччя щодо, власне, позиції Білого Дому, ось, ну і протиріччя з, перш за все, Палатою представників, де більшість складають республіканці на сьогоднішній день. Дивіться, напередодні того, як Сенат США запропонував документ, про який ми сьогодні говоримо, ми багато чули, що над ним тяжко, довго працювали, аби він був узгоджений з заявами і демократів, і республіканців. І начебто я навіть зауважила на початку ефіру, що його подають як компромісний документ. Як можна охарактеризувати буквально за декілька днів, за день чи за два, заяву пана Джонсона, при тому, що все ж таки Палата представників розглядатиме свій варіант документу? Заява Джонсона, знову ж таки, це повернення до класичної риторики республіканців. Тобто вони все ж таки орієнтовані більш на внутрішню повістку, на внутрішній порядок денний. Вони намагаються цей момент з міграційною кризою перш за все актуалізувати в більшій мірі. Частина республіканців, не всі. І, звичайно, ми знаємо з вами, що в межах республіканської партії, відповідно, в межах Палати представників, є ще одне крило, скажімо так, республіканської партії, а саме трампісти. Тобто трампісти, які наголошують вже досить відомі для нас наративи, в тому числі відносно допомоги Україні. Ось. Я думаю, що пан Джонсон, напевно, реалізує все ж таки певну таку трампістську риторику у цьому сенсі. Напевно. А як взагалі узгоджується ця ситуація з законодавством Сполучених Штатів Америки? Бо ми розуміємо добре, що Сенат – це верхня палата, Палата представників – нижня палата. Вони є Конгресом, тобто єдиним законодавчим органом. А виявляється, що у нас де-факто одна палата може дивитись в один бік так і робити одне, а інша – протиставляти себе першій. Ну, перш за все, це є певний елемент політичної традиції для Сполучених Штатів. Знову ж таки, парламент, різні його палати можуть мати різні позиції щодо окремих, скажімо так, аспектів міжнародної внутрішньої політики. І це є нормальним. Це і вкладається і в лінію стратегії для демократії, тобто стратегії розподілу гілок влади. Ну і в межах законодавчої, дійсно, якщо двопалатний парламент, а Сполучені Штати в нас є федерацією, перш за все, то це також треба враховувати. Тоді абсолютно це все лягає, власне, на і політичну традицію, і законодавство. Треба погоджувати позиції двох палат, нижньої і верхньої. Ось і все. І це погодження, воно дійсно буде викликати багато суперечок, оскільки, знову ж таки, мова йде про майбутні вибори. Ось, на сьогоднішній день. І чим більше буде внесено певної конфліктності в цей процес, тим більше окремі політичні групи в межах і демократичної партії, і, власне, республіканської партії, вони отримують
або не отримують тих чи інших дивідендів. І тут заява пана Джонсона, вона, в принципі, йде, перш за все, у конфлікт з позицією Джо Байдена, як основного претендента від демократичної партії, який там вже займає відповідні лідуючі місця, наприклад, на праймеріс, на окремих штатах. Тобто це також треба тут наголосити. Тому ця конфліктогенність, вона буде розігруватися і надалі певним чином. А скажіть, будь ласка, я вже чула деякі повідомлення, не беруся судити, наскільки вони є відповідаючими актуальній ситуації, що навіть у представників республіканців, у деяких є претензії щодо Майка Джонсона і щодо його політики, як представника спікера Палати представників, то от ви згадали, що в Палаті представників є протрампійське крило, так, але є і інші республіканці. Як вони реагують на ось такі викиди? Тому що, знов-таки, підкреслюю, що Сенат довго обговорював з представниками двох політичних сил цей законопроєкт, про який ми зараз говоримо, який голосуватимуть тільки в середу, але ми вже знаємо позицію пана Джонсона. Ну, тут різні дійсно оцінки. Тут від оцінки в якості демаршу зі сторони, власне, спікера Палати представників пана Майка Джонсона до досить таких скептичних оцінок, які, знову ж таки, пов'язуються, перш за все, з електоральною гонкою. Тобто різні абсолютно позиції щодо цього. Напевно, пан Джонсон, знову ж таки, він підіграє протрампійській орієнтованій політичній групі в межах і, власне, Палати представників, ну і в межах, скажімо так, політичного поля поза неї. Звичайно, це багатьом республіканцям буде не подобатись, оскільки Трамп не є такою вже компромісною фігурою для республіканської партії. Ось, тобто є більш навіть радикальні і більш помірні представники республіканців, які йдуть на ці вибори. Цікавий момент, що постійно, коли ми говоримо про передвиборче протистояння республіканців і демократів, акцент ми робимо на питанні все ж таки кордонів, так, Сполучених Штатів Америки з Мексикою. Ми бачили загострення на прикладі Техасу. Але дивіться, от якщо все ж таки повторю формулювання ЗМІ, які подають цю інформацію, що коли свою заяву робив Майк Джонсон, він заявив про те, що палата голосуватиме свій законопроект про прискорення виділення Ізраїлю 17,6 мільярдів доларів безпекової допомоги без жодних інших умов, включно із допомогою України. У цьому формулюванні нічого немає про міграційну кризу і кордон з Мексикою. Ну, звичайно, Ізраїль є стратегічним партнером, і актуалізація цього аспекту є важливим. Але треба відзначити, що на подальше, я думаю, з певними змінами трансформаційними, які будуть вноситись, відповідно, міграційна криза знову ж таки зазвучить в цьому контексті, бо вона на сьогоднішній день є основою наративи республіканців. Події в Техасі, виступ, власне, губернатора Техаса, все це пов'язується в єдиному, скажімо так, комплексі. Тому поки не звучить, але я думаю, від неї нікуди республіканська партія не відійде. Послухаємо ще одну думку. З нами на прямому зв'язку Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Антоне, вітаємо вас. Вітаю вас. Вельми дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож давайте поговоримо спочатку про сам документ. Як оцінюєте законопроєкт, який запропонував Сенат? Ну, в принципі, те, що законопроєкт Сенату відображає позицію президента Байдена про заявлені 60 мільярдів доларів до кінця року на підтримку України. І цю інформацію підтверджує також наша посол пані Маркарова. І, скоріш за все, голосування в Сенаті буде вже 7 лютого. Я думаю, що в Сенаті проблем не повинно бути. Інша справа буде переконати вже більшість в Палаті представників, тому що, скажімо відверто, баталії навколо прийняття відповідного законопроекту по підтримці міжнародних партнерів та по вирішенню міграційної кризи до сих пір цей спір не вирішено. І, скажімо так, м'ячик перекидується від демократів до республіканців, від республіканців до демократів. Ну, умовно кажучи, яка ситуація? З точки зору технології виходить, що демократи, президент Байден переміг Путіна, як вони люблять заявляти про те, що Путін програв в Україні вже
вже навіть станом на зараз, Байден робив багато заяв про те, що Путін програв. І через невдалу міграційну політику республіканці намагаються збити ось цей успішний кейс зовнішньої політики Байдена про те, що йому вдалося затягнути, розбити рашистську армію за допомогою України. Вдалося розширити НАТО, тобто жодної стратегічної мети, яку рашисти проголосили проти там Вашингтона в Європі, реалізовано не було. Тому технологічно республіканці починають піднімати питання, де є проблема, відповідним чином технологічно вони забирають ті бали, які були набрані якраз таки Байденом з точки зору технології, проявивши лідерство в підтримці України. Тому в середу 7-го... Скажіть, будь ласка, чому в середу 7 лютого доведеться переконувати більшість Палати представників, якщо Сенат подає цей законопроєкт якраз як компромісний між демократами і республіканцями? Справа в тому, що є завжди протидія у вигляді трампійського крила, так, їх небагато. Я маю на увазі представників цього крила республіканців, але вони достатньо активні, плюс пан Джонсон зробив теж неоднозначні заяви. Він сказав безпосередньо щодо цього законопроекту, що цей законопроект, як тільки попаде до Палати представників, то цей законопроект відразу ж помре. То і пояснив пан Джонсон це тим, що новий законопроект, який зараз просувається, він набагато гірший від того, про що вони домовлялися в кулуарах до цього. Тому я думаю, що боротьба буде до останнього, і до останнього сторони будуть торгуватись один з одним щодо преференцій, щодо збільшення фінансування і так далі, і так далі. Ну, і іншого сценарію я не бачу, тому що треба розуміти, там же ж питання не лише про Україну, про Ізраїль, про азіатських партнерів. В цілому питання, чи буде стабільним бюджет в 2024 році для Сполучених Штатів Америки. Тобто це навіть не лише зовнішньополітичне питання. Вони входять в таку кризу політичну і економічну, що ну в березні, на початку березня їм треба вирішувати питання бюджетної стабільності. Якщо вони так будуть продовжувати, то, знаєте, США на зовнішній арені мало що буде відігравати з такими успіхами в лапках. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, питання здебільшого в бюджетній стабільності чи в тому, хто в листопаді 24-го року стане президентом Сполучених Штатів Америки? Ну, перша причина – однозначно вибори. Однозначно. Тому що, дивіться, якщо проаналізувати фінансування з 24 лютого по, наприклад, вересень 23-го року, так, то лише Сполучені Штати Америки виділили 128 мільярдів доларів. За ці гроші постійно голосували республіканці. Як тільки почалась передвиборча кампанія, висування кандидатів, там, скажімо, прийшли до стадії перших праймеріз і так далі, тут різко республіканці піднімають міграційне питання. Це питання якраз таки бентежить більшою мірою саме їхній електорат і так далі, і починають створювати політичну кризу, користуючись своєю більшістю в Палаті представників. Тому перша причина, на превеликий жаль, політиканство і підготовка до виборів і боротьба за електоральні бали. А так, в принципі, якщо ми послухаємо, наприклад, президента України або міністра закордонних справ України, ну ніколи в Україні не було питань або з республіканцями, або з демократами. Якщо ви подивитесь на склад всіх делегацій, які приїздив до президента України або до міністра закордонних справ України, або зустрічались з урядом в Україні, завжди була двопартійне представництво. І ще, наприклад, до жовтня 23-го року і республіканці, і демократи дуже пишалися, що, виявляється, українське питання є чи не єдиним, який об'єднує в цілому Конгрес в Сполучених Штатах Америки. А потім, коли почалась підготовка до виборів, то почались ось такі проблеми. На вашу думку, ці проблеми триватимуть до самих виборів? Ні, я думаю, що кінцева дата цих проблем – це все ж таки десь середина березня, кінець березня. Тому що, розумієте, ви можете розкачувати там красиво тему певний період часу, але ж потім м'ячик відповідальності та м'ячик вини за провал всієї внутрішньої політики може почати електорально працювати і на республіканців. Тобто вони зараз
рухають цю тему міграційну, намагаючись електоральні бали отримати. А якщо буде порушено бюджетну стабільність в цілому держави, то демократи почнуть в цьому звинувачувати якраз таки республіканців. І тому технологічно тут, знаєте, вони дуже ризикують. Ну, не все так просто. Тобто вони б'ють, скажімо так, в одне електоральне поле, забуваючи про масштабність інших електоральних полей. Тому тут гра насправді 50 на 50. Як воно обернеться, дуже сильно залежить реально від настроїв. Як демократи відпрацюють цей кейс, хто все ж таки дестабілізує державу і так далі. Пане Антоне, дуже дякую вам за час, який ви приділили лайв-студії на 7-му телеканалі. За аналітику, нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». А ми повертаємося до студії. Пане Михайле, давайте підбивати підсумки. Так, почули вашого колегу. От він, власне, згадав пані Маркарову. Так, хочу також її згадати. Посол України у США Оксана Маркарова, коментуючи голосування у Конгресі за закон щодо допомоги Києву, зауважила, що шанси дуже великі. Наведу цитату. Ситуація надзвичайно складна з одного боку, але підстав говорити про зраду точно немає. Все рухається у правильному напрямку. Однак треба розуміти, що це складний політичний процес у виборчий рік, зазначила посол. Маркарова зауважила, що останні місяці ми дуже активно працюємо над тим, щоб законопроект для країни про додаткову допомогу був схвалений. І додала, що шанси дуже великі. А як ви вважаєте, чи поділяєте, по-перше, думку пані Оксани Маркарової? І як ви вважаєте, чи ми побачимо все ж таки цей результат вже у середу? Ми побачимо певний результат, оскільки українське питання, питання протидії Росії, наразі є стратегічним пріоритетом Сполучених Штатів. І не тільки. Також їх основних партнерів, тобто, наприклад, Великобританії, чи, відповідно, Німеччини. Без розвитку, без допомоги у вирішенні цього питання, Сполучені Штати, як республіканці, так і демократи, дві політичні сили, вони будуть втрачати відповідні дивіденди у довгій стратегії. Тобто вони дійсно можуть розмухувати внутрішні проблеми навколо міграції, навколо допомоги Ізраїлю чи Україні, але все одно, коли ця хвиля вона спаде, а стратегічний інтерес, він, знову ж таки, погоджуюсь з колегою, він залишиться, і програш, відповідно, у цьому інтересі буде означати програш для міжнародної позиції Сполучених Штатів. Тобто у протидії, перш за все, терористичній державі, або навіть цілому кластеру терористичних держав, як Росія, Іран, відповідно, Північна Корея. Тобто це такий масштабний програш і своєрідна, така, знаєте, своєрідний ефект доміно, який запустить вже процеси, які США, на жаль, не зможе контролювати. Тому я погоджуюсь з пані Маркаровою, що це питання буде вирішено, але наскільки це буде, ну, скажімо так, довгий процес. Погоджуюсь з колегою, що це, можливо, і березень, можливо, і квітень цього року. Ця ситуація, вона більш-менш стабілізується. Тобто, на ваш погляд, в середу, 7 лютого, ми не побачимо рішення Сенату щодо цього законопроєкту? Ну, ймовірно, що так. Тобто, ситуація, вона або може склонятися до одного боку, або до іншого. Тобто, поки ми, як то кажуть, на піку хвилі протидії між двома політичними силами, перш за все, що проявляється у Палаті представників. Тобто, можливо, що в середу це питання, воно не буде так швидко і так оперативно вирішено, оскільки проблеми, внутрішні клеважі, розколи між двома політичними силами, вони наростають. І дійсно, республіканці намагаються збити ті бали, які Джо Байден за останній час, відповідно, набрав у зовнішній політиці. Перш за все, збити внутрішнім порядком денним. Пане Михайле, я дуже дякую вам за вашу присутність в студії 7-го телеканалу, за аналітику. Що ж, до 7 лютого не так вже й багато часу. Ми подивимося, як розгортатимуться події. Будемо час від часу знов поновлювати цю тему в наших ефірах. Ну, а поки що хочу нагадати, що сьогодні з нами був Михайло Шабанов, політолог. А ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. Робіть так і надалі.